Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки з нового аукціону. Це наша перша покупка через цей аукціон, але я впевнений, що все буде нормально. Купував лоти з фіксованою ціною, без торгів, у продавця з великим рейтингом. Зараз подивимось. Ось і вони. Тут у нас банкноти різних країн. Зараз роздивимось поближче. Це у нас 10 тисяч крузадо. Це банкнота Бразилії. Такі були в обігу з 1986 по 1990 рік. Зараз вона вже не дійсна. Наступна банкнота 2 тумана або 20 тисяч реалів Ірану. Зараз відбувається деномінація валюти в Ірану і заміна назви банкноти. Це дійсно обігова банкнота 2022 року випуску. Що цікаво, номер банкноти і номіналу зверху праворуч написано іранськими цифрами. Це виглядає незвично. Більшість країн використовують арабські цифри. Наступна банкнота належить до країни Південної Африки – Зімбабве. Це сучасні 10 зімбабвійських доларів 2020 року. На початку 2000-х років в Зімбабве була гіперінфляція. В той час випускались банкноти номіналом до 100 трильйонів. Далі у нас 100 динарій Республіки Югославія 1965 року. Цієї країни вже не існує, вона розпалась на декілька інших. Наступна бона – це знову країна Африки – Уганда. Це у нас 1000 шилінгів 2022 року. Це приблизно 10 гривень по курсу. Далі у нас банкнота номіналом 2 леони, країна С'єра-Леоне, Західна Африка. Це сучасна банкнота 2022 року. Далі у нас звичайні 20 гривень 2021 року, просто в банківському стані. П'ять гривень 2004 року, теж в банківському стані. Якщо у вас зберіглась така бонна, не варто її витрачати в магазині. Її вартість на даний момент складає до 200 гривень в ідеальному стані. Я придбав її за 179 гривень, бо в мене її не було навіть пошарпаної, а хочеться зібрати повну колекцію банкнот України. Я збираю банкноти України по роках і підписах голови Нацбанку. Посилання на попередній огляд моєї колекції прикріплю десь тут.
Це у нас 50 гривень 2019 року. Теж звичайна банкнота, але мені ніяк не вдавалося знайти її в гарному стані, тож вирішив придбати. Взяв її за 59 гривень. Так, це у нас знову іноземна банкнота. Це Монголія, 50 тугриків 2020 року. Нині дійсна банкнота. І остання банкнота 5000 рупій Індонезії. Сучасний випуск, 2022 рік, по курсу це приблизно 12 гривень. Наче всі банкноти, які замовляв, прийшли, всі в гарному стані, банківський стан, мають бути ще монети. А ось і вони, не одразу побачили, були запаковані між картонок. Це у нас монети Польщі 2020 року. Номінали 1, 2, 5, 10, 20 грошей і 1 злотий. Виходить, тут у нас були банкноти з різних частин Африки, Азії і монети Європи, Польщі. Все в гарному стані. Дякую продавцю. Кому буде цікаво, посилання на продавця залишу в описі до відео. Напишіть в коментарях, які банкноти ви збираєте, де купуєте. Якщо помітили, сьогодні в кадрі не мої руки. В розпаковці допомагала моя дружина, за що їй дякую. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.